Усім привіт! Як ви вже зрозуміли за назвою відео, сьогодні буду з вами обговорювати про погану і трошки моторошну кінцівку з Rysonic 2 на Master System або Game Gear. Хоча дана тема для відео є баяном. Запитаєте чому? А то щодо мене ще дуже давно робили це відео. Але на днях я подумав, а чому б мені це не зробити? Ну чим я хуже? Мені ж, наприклад, теж хочеться. А якщо говорити чесно, на створення цього відео були всього дві причини. Перша – треба підняти активність на каналі. А друга – у мене дуже давно не було відео про синього їжака на приставках Master System або Game Gear. На приставках 8-біт. Ось такі справи. Від себе скажу те, що це відео буде озвучено тільки на українській мові. Тому, якщо ви не розумієте цю мову, не знаєте її, то після публікації цього відео я додам субтитри тільки на російській. Все, давайте почнемо. Я думаю, ви і без мене прекрасно знаєте, що якщо зібрати всі 7 ізумрудів хаоса, то ми отримуємо хорошу кінцівку. Якщо ні... Вам всім піздец! Погано. Це було і у класичній трилогії з 90-х років. Наприклад, в першій частині, незважаючи навіть на те, що там було лише 6 ізумрудів замість 7, у другій частині, третій і так далі. Якраз сьогодні ми з вами говоримо про погану кінцівку. Як же склалася ситуація з 8-бітним їжаком, який виходив тільки на Master System або Game Gear? Відразу скажу, я проходив тільки першу частину лише на 90%. І, звичайно, я отримав тільки погану кінцівку, але заявляю, що вона не дуже цікава. А у другій частині... ох... готуйтеся. Хороша кінцівка другої частини така. Сонік разом з Тейлзом біжить вперед, вперед і тільки вперед. Ось так. Але що буде у поганій кінцівці? Зараз ми про це поговоримо. Справа у тому, що у другій частині треба врятувати Тейлза, адже його спіймали залізяки доктора Егмана. А щоб це зробити, треба зібрати 7 ізумрудів хаоса. Про хорошу кінцівку я вам вже сказав. А ось погана, тут вже є відмінність. Ми проходимо останнього боса і знову бачимо, як Сонік біжить і біжить, в незалежності від часу доби. Але де Тейлз, запитаєте ви? Ну, тут його немає. Але якщо камера полетить вгору, то ми побачимо Тейлза на небі. І ось тут же може бути трохи стрьомно, бо його могли вбити або щось інше з ним зробити. Не знаю, свої варіанти можете запропонувати в коментарях. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося, незважаючи на те, що воно коротке. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. А буде ще краще, якщо ви натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ось і все. Всім до побачення. Дякую за увагу.